Добрий вечір. Команда UA Суми уважно відслідковувала події цього четверга і готова ними поділитися з вами. Готуються до початку опалювального сезону. Наскільки будинки сумчан до нього підготовлені, дізнавалася наша Ірина Касьяненко. Цьому будинку на вулиці Супруна, 14, 40 років. Про його теперішній стан розповідають мешканці. Як йдуть опади, кругом у нас можемо провести, показати дірки, і вода тече під фундаменти. В підвалах те ж саме, з каналізації, а люди зараз завозять картошки, от, труболопним, всі картошки будуть плавати у хозфікаліях. Підготовка до зимового опалювального періоду, теж система ну, в такому стані, що я відповідаю за підігрів води, за опалення по лічильнику, то ну, як тільки наступає період, я боюсь, що ні сьогодні, ні завтра хтось визве, прибіжить, давай, тому що прорвало трубу, нас затаплює, то пар йде, то такі всякі. От, ніяких ремонтних робіт по системам інженерних мереж не виконується. З листопада минулого року цей будинок обслуговує комунальник «Домком Суми». Все сразу, все устранить проблемы. Проблем действительно много, не получится. В основном сети дома вышли из пригодности, нуждаются в капитальном ремонте. Нашим предприятиям уже было написано письмо в прошлом году, как только мы приступили, что сети нуждаются в полной замене, нужен капитальный ремонт. Капитальный ремонт делается за деньги городского бюджета. Сейчас после обследования мы составим акт с жильцами и повторно направим письмо с просьбой выделить деньги на следующий год. Як і минулого року, стартуватиме опалювальний сезон через місяць всередині жовтня. На даний час готовність житлового фонду до його початку у комунальників 30-40%. По процентам, приблизно, скажімо, от Румбуд 57, Коменерго 60, 40, Суми теплоенергоцентралі 30, но у них уже больше половины готовых актов, виконаних, ну, актов приема, то есть они сейчас на согласовании в теплоэнерго. Найменша готовність житлового фонду у комунальників Суми Технобудсервіс та Суми Жилкомсервіс. Вона становить 16-18%. Успіваємо, ми підготуємося к отопительному сезону. Все по плану, по графіку. Здаємо теплоенерго, все согласовано, виходять інспектора, коли виходять, коли вони не можуть на інших об'єктах. Це все робочий процес. До керівництва Суми Жилкомсервісу дозвонитися нам не вдалося. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. На часі новини.